До війни я не курив. Але коли ми знаходились і переховувалися в будинку, коли російські війська прийшли в Ірпінь, і будинок, в якому ми переховувались, вони вірвалися, вони розстріляли двері, вони не могли потрапити в наш будинок. Вони розстріляли двері, але двері не змогли відкрити, потім вони розстріляли вікно і зайшли через вікно. Ми знаходилися в бункері, в підвальному приміщенні, у сховищі. Три російських солдати зайшли туди, вони наставили на нас зброю, автомати. Ми піднялися нагору, і вони почали у нас перевіряти документи. Вони попросили паспорт закордонний, і вони чомусь вважали, що ми є якісь американські шпигуни. Але коли вони перевірили і в паспорті побачили, що там візи тільки туристичні, це Єгипет і Туреччина, вони вже спокійніше почали до нас ставитись. І в той момент я не витримав і сам в них попросив цигарки, вони дали мені, і я почав знову курити звичайні сигарети. Пройшло вже 5-6 днів, як ми були в окупації цих військових, у нас вже починала закінчуватися вода, в нас були збережені заморожені продукти, м'ясо, але ми не мали змоги їх на чому готувати, тому що не було ні світла, ні газу, ні води. Ми не розуміли ці 5-6 днів, що навкруги діється, тому що в нас не було зв'язку, не було взагалі ніякої інформації. Тільки в вікнах бачили російських військових і танки, які ходять, і майже не бачили людей. І ми просто вже не знали, діти просили їсти, а їм не було що дати. Тому ми підійшли до російських військових і спитали дозволу, чи можна нам покинути, вийти, хоча ми не розуміли, чи є десь евакуація, чи немає, але ми вже просто, тому що було холодно, немає ж отоплення, теж не було. І скільки ми ще тут. І ми просто рішили, що нам треба вже, що ми вже тут просто не можемо знаходитися.